13 жовтня, вівторок. Мене звати Артем Листопад. Добрий вечір. Найактуальніші та найважливіші новини Харківщини розповімо саме зараз. Кількість хворих на коронавірус зростає. Якщо ми запустимо дві залізничні лікарні, це від 600 до 800 ліжок. Ще три лікарні Харкова почнуть приймати ковід-пацієнтів. У Харкові автівка протаранила кіоск із продажу пива. Як назад? Ну отак, назад. Завел і вона почала її. Водій був нетверезий. Харківщину накрило туманом. Я стараюсь їхати акуратні, осторожні, прижиматися поближе к бордюру. Найближчими днями у регіоні пануватиме тепла погода. Правоохоронці встановлюють особу чоловіка, причетного до підпалу автомобіля у місті Лозова. Як нагадують у поліції, інцидент стався 9 жовтня у 3-й годині ночі на стоянці біля одного з будинків. Невідомий підпалив автомобіль «Лексус», зареєстрований на дружину кандидата на посаду міського голови. Вогнем також пошкоджені ВАЗ та Тойота, що були поряд. Триває розслідування за статтею «Умисне знищення майна». Тих, хто впізнав зловмисника, просять зателефонувати за номером 050-97-133-84. Поліцейські затримали чоловіка, який ледве не вбив свою співмешканку. Інцидент стався минулої неділі у селищі Малинівка Чугуївського району. Як з'ясували слідчі, 35-річний місцевий мешканець вдарив 39-річну жінку ножем у шию через ревнощі. Пара разом вживала алкоголь та посварилася. Триває розслідування за статтею «Замах на умисне вбивство». Максимальна санкція – 15 років позбавлення волі. Голову Харківського окружного адміністративного суду, яку підозрюють у передачі хабара, відсторонили від посади. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. Термін відсторонення – до 22 листопада цього року в межах строку досудового розслідування. Нагадаємо, що 21 вересня правоохоронці затримали главу Харківського окружного адмінсуду на передачі хабара у 3 тисячі доларів за прийняття рішення по земельному питанню. Пізніше судді повідомили жінці про підозру. Вночі мешканці індустріального району Харкова довелося повибігати на вулицю. Там водій «Мерседеса» в'їхав у магазин із продажу пива. Свідки ДТП запевняють, керманич був добре на підпитку. Всередині магазину була продавчиня. Чи постраждала жінка, розповість Світлана Яченіна. Вона побувала на місці пригоди. Все сталося пізно ввечері на вулиці Біблика. Водій «Мерседеса» протаранив ось цей кіоск. На щастя, в'їхав лише у складське приміщення, тож ніхто не постраждав. Свідки пригоди запевняють, водій був підхмелений. Зранку працівники потрощеного павільйону намагаються все прибрати. Кажуть, їхня колега, яка працювала в момент аварії, сьогодні вдома. Оговтується після пережитого. Так, ще був відчинений. Дівчина працювала, з дівчиною все добре. Не постраждала, завдяки Богу. А відвідувачів не було у той момент? Нікого не було. Нормально, він стояв коло мене, я спросила водителя, жив? Він говорить, да, я жив. За даними патрульних, керманич «Мерседеса» спочатку протаранив «Мазду», а потім його машину понесло, і зупинитися він зміг тільки, коли врізався у пивний магазин. Хоча у призвідника аварії своя версія. Машина почала їхати сама назад. Як назад? Ну отак, назад. Завел і вона почала їхати. Тобто ти стояв? Ось, смотри, машина стоїть на драйві. Як вона може назад їхати? Як назад може машина їхати на драйві? Коли на місце приїхали патрульні, горе-водій погодився пройти тест на алкоголь. Дуй, що. Полагаю, буде більше двох. Знаєш, що це значить? Це результат більше 6. Прилад вимірює граничну допустиму норму до 6 проміле. Привід показав, що кількість проміле алкоголю перевищує діапазон виміру і показав, що символи в вигляді трьох стрілок. Ну я слышу, у тебе пиво, но не водка, да? Ні, водку я не п'ю, взагалі абсолютно.
Порушнику загрожує адміністративна відповідальність. Зараз обставини пригоди продовжують з'ясовувати правоохоронці. Світлана Гічиніна, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». За добу на Харківщині від ускладнень коронавірусу померли 5 людей. Як повідомляє лабораторний центр, хворобу підтвердили у 441 мешканця регіону. 103 пацієнти одужали. За весь час діагноз COVID лабораторно підтвердили у понад 25 тисяч 600 людей. Із них 5506 одужали, 426 померли. Зараз хворіють майже 20 тисяч мешканців області. Офтальмологічне відділення обласної клінічної лікарні та дві залізничні лікарні Харкова почнуть приймати хворих на коронавірус. Також для допомоги медикам залучать інтернів. Вже близько 70 з них готові приступити до роботи. Як розповіли в обладміністрації, незабаром у інфекційній лікарні з'явиться нова киснева бочка, 300 кисневих концентратів та 20 апаратів ШВЛ. В обласній інфекційній лікарні перебувають 294 хворих на коронавірус. В реанімації 12 людей. У телефонній розмові з журналістами «Об'єктиву» директор клініки Павло Нартов зазначив, що заклад переповнений, усі апарати ШВЛ та кисневі точки зайняті. 15 апаратів ШВЛ знаходяться в відділеннях, де є кисневі точки. Кисневих точок разом з реанімацією в нашій лікарні 67. Також ми використовуємо додаткові 40 кисневих точок в дитячій обласній інфекційній лікарні. Усі 107 точок наразі зайняті. Обласний диспансер радіаційного захисту також переповнений. Наразі там перебувають 112 хворих на коронавірус. У реанімації наразі перебувають 9 людей на апаратах штучної вентиляції легень. Ще 6 апаратів перебувають у відділеннях. Кисневі точки, а їх у нас 71, зайняті усі. Зараз ми займаємося проведенням ще 15 кисневих точок. На ранок 13 жовтня в українських лікарнях, виділених для хворих на коронавірус, зайнято 21 тисячу ліжок. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він зазначив, що максимальна кількість койко-місць в Україні – 52 тисячі. Наразі введено в обіг більше 34 тисяч ліжок. Ще 6,5 тисяч підготовлені. Загалом в нас на сьогоднішній ранок зайнято 21 тисяча 277 ліжок в цілому по країні. Ми рахуємо всіх, хто, у кого є підтверджений діагноз COVID-19 і в кого є відповідна підозра. Але ці люди, які мають середню важкість або важкий перебіг хвороби і потребують саме стаціонарного лікування. Офтальмологічне відділення обласної клінічної лікарні та дві залізничні лікарні прийматимуть хворих на коронавірус. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олексій Кучер. Щодо ліжок, ми розгортаємо найближчим часом, я вже повідомляв, ми вже збільшуємо їх кількість на базі тих лікарень, які вже приймають. Якщо ми запустимо дві залізничні лікарні, це від 600 до 800 ліжок. Що стосується обласної лікарні, то це... дуже скоро у нас 60 з'явиться і ми можемо розгорнути до 200 ліжок. В ефірі програми «Інформаційний вечір» на телеканалі «Сімон» завідувач кафедри медичної академії післядипломної освіти Володимир Корсунов зазначив, що мати лише ліжка в медзакладах не має сенсу. Ліжка без медичного персоналу, без кисню, без обладнання жодних проблем не можуть вирішити. Тобто людина може так спокійно лежати вдома і помирати вдома, на що їхати на стадіон, якщо там нічого немає. Депутат Харківської міськради Олександр Давтян в ефірі телеканалу «Сімон» зазначив, що карантин запровадили, аби підготувати лікарні до пандемії. Але, за його переконанням, бюджетні гроші, виділені на боротьбу з коронавірусом, витрачають на зовсім інші справи. Всі люди, які платять якісь налоги, вони мають право спросити, ребята, куди ви наші гроші діваєте? І ті гроші, які на ковід були виділені, із них дороги чомусь роблять. Завтра, може бути, офіс президента ремонтувати почнуть на ковідні гроші. У ХОДА зазначили, що задля допомоги лікарям до медзакладів залучать інтернів. Близько 70 людей вже готові приступити до роботи. Незабаром у інфекційній лікарні також з'явиться 20-кубова киснева бочка. За обласні кошти придбають 300 кисневих концентраторів та 20 апаратів штучної вентиляції легень. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».
У Харкові відбулося чергове засідання антикризової платформи. Фахівці обговорили ситуацію, яка склалася у регіоні у зв'язку із поширенням коронавірусу. Адже вже майже місяць область є антилідером за кількістю нових випадків захворювання. Подробиці далі у сюжеті. У Харкові відбулося засідання антикризової платформи. Представники партії «Опозиційна платформа за життя» та громадськості обговорили ситуацію щодо поширення COVID-19 на Харківщині. Адже за останнім часом регіон встановлює антирекорди за кількістю хворих. Там затронули только верхний пласт проблемы, то, что выделяется из бюджета города Харькова абсолютно мизерная сумма на финансирование медицинских учреждений, то есть цифра, это сопоставимые цифры 400 миллионов гривен на медицину из 14 миллиардов бюджета города. На данный момент большая часть средств уходит совсем не на борьбу с ковид, а уходит на какие-то другие сферы. Допустим, это реконструкция дорог. То есть неужели это сейчас самое важное в силу того, что сейчас заболеваемость растет. За даними соцопитування, яке провела Політсила, лише 2% містян задоволені медициною у Харкові. Ми на антикризисній платформі определили следующее: должен быть выделен бюджет. Этот бюджет сформирован обязательно на городском и на областном уровне. Если будет жесткий карантин, то должно определенное количество денежных средств выделяться для поддержки предпринимателей. Приєднатися до антикризової платформи запрошують усіх небайдужих. Ірина Максимова та Олег Шевчук, медіагрупа «Об'єктив». За минулу добу, 12 жовтня, на коронавірус в Україні захворіли більше ніж 5100 осіб. В тому числі 267 дітей і 234 медпрацівника. Шпиталізовано 865 людей. Померли від ускладнень 107 хворих. Одужали за добу більше ніж 2150 пацієнтів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. За час пандемії коронавірус виявили у 271 тисячі людей. Зараз на ковід хворіють 149 тисяч українців. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Харківській області – 439 випадків, місто Київ – 397 випадків, Львівська область – 341 випадок. На вході до Харківської загальноосвітньої школи номер 131 встановили меморіальну дошку. В учбовому закладі навчалась кулеметниця Яна Червона, яка загинула у 2019 році на Донбасі. На відкритті дошки прийшли рідні військовослужбовиці та її побратими. Був там і наш Антон Малиновський. З цієї школи 24 роки назад випустилась Яна Червона, яка у 2019 році віддала своє життя за незалежність України. Сьогодні тут відкрили меморіальну дошку на її честь. Подію приурочили до Дня захисника України. У школі 131 Яна Червона навчалася 10 років. Сюди ж водила і молодшого брата Владислава, який тепер прийшов на відкриття меморіальної дошки. Зібралися також бойові товариші та знайомі Яни. Мама Тамара Іванівна каже, радіє, що пам'ять про доньку житиме у її рідній школі. Коли погибла Яночка, мой сын, ее брат Владислав, он дал ей обещание, что он сделает все, чтобы память о ней жила. Я считаю, что люди должны помнить тех воинов, которые, пожертвовав собой, ушли на фронт. Яна Червона з осені 2014 року підтримувала активістів Революції Гідності та брала активну участь у протистоянні російській агресії. До 2016-го була волонтеркою, а після підписала контракт з 54-ю окремою механізованою бригадою, звідки пішла служити у батальйон «Донбас Україна». Олексій Типов розповідає, познайомився з Яною у 2014 році, а після зустрівся вже на службі. Там жінці дали позивний «Відьма». Світло, замечательний чоловічок, вічна пам'ять їй була Яна. Ну, правду, матку завжди в глаза рубила. То есть она такая принципиальная была, на компромиссы никогда не шла. Загинула Яна Червона 2 квітня 2019 року. Тоді ворог обстріляв із гаубиць з позиції українських бійців. У жінки залишилося двоє дітей – син і донька. Посмертно військовослужбовицю нагородили орденом Богдана Хмельницького. Антон Милоновський, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Минулої доби на Донбасі жоден український військовий не зазнав поранень. Окупанти 7 разів порушили режим припинення вогню. Гатили з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Противник обстрілював позиції поблизу населених пунктів Авдіївка, Майорськ, Новолуганськ, Камишуваха та Оріхове. Нагадаємо, що з опівночі 27 липня на лінії зіткнення діє режим повного припинення вогню, про який домовилися на засіданні тристоронньої контактної групи.
Від початку поточної доби, 13 жовтня, російсько-окупаційні війська режим припинення вогню порушили один раз. Поблизу населеного пункту Зайцев зафіксовано 3 поодиноких постріли з ручного протитанкового гранатомета. На вогневу провокацію противника українські військовослужбовці зброю у відповідь не застосовували. В урочистостях з нагоди Дня захисника України в Харкові та області, за попередніми даними, візьмуть участь близько 3 тисяч громадян. Про це повідомляють у поліції. До охорони порядку під час масових заходів залучать майже 200 поліцейських та 150 нацгвардійців. Ще близько 1000 правоохоронців забезпечуватимуть публічний порядок на вулицях Харкова та області. Правоохоронці звертаються до мешканців з проханням дотримуватися чинного законодавства і карантинних правил. У Харкові з'явилася зупинка з незвичними інформаційними наліпками. На них надруковано розклад руху транспорту, його маршрути та вартість проїзду. Дизайнери вирішили обладнати зупинку такими табличками, аби люди могли заздалегідь планувати свої поїздки. З якими складнощами зіштовхнулися під час створення проєкту, розробники розповіли Ніколь Костенко. Ось такі таблички з'явилися на зупинці на проспекті Науки. Тепер пасажири зможуть дізнатися, який транспорт курсує маршрутами, вартість проїзду в тролейбусах та маршрутках, а також розклад їхнього руху. Деякі містяни такою модернізацією задоволені. Пояснюють, тепер можна спланувати маршрут заздалегідь і не проводити в очікуванні транспорту зайвий час. Замечательно, очень замечательно. Я здесь в этом районе, чужой район, я вообще с северной, поэтому для меня это прекрасно. Себя я знаю, у нас очень часто ходят тролейбусы с героев труда на северную. Дизайнер Владислав Кулик розповідає, коли створювали наліпки з розкладом, виявилося, що водії іноді не приїжджають вчасно, тому інтервал руху приблизний. На цій конкретно зупинці тролейбуси не витримують розкладу. Його, по-перше, немає. Ми здивувалися, вирішили дослідити, як власне вони їздять. Ми показали прототип розкладу. Але важливо, що це фактично не розклад, а це приклад одних з днів, які ми спостерігали. Юрист Володимир Рисенко пояснює, аби облаштувати так зупинки, потрібно небагато часу і грошей. На позначки дійсно витратили лише близько 400 гривень, додають дизайнери. Проблема в тому, що люди не можуть планувати свій час від слова взагалі. Тобто ніхто не може сказати, що в 7.42 він вийде на зупинку, в 7.44 буде їхати потрібна йому маршрутка або потрібний тролейбус. Цього немає. Не всі здатні дізнатися розклад транспорту з інтернету, вважають дизайнери, тож сподіваються, що таке нововведення знадобиться людям похилого віку. А якщо їхня ідея сподобається більшості пасажирів, такі наліпки з'являться на всіх зупинках міста. Ніколь Костенко та Дмитро Герасимов. Медіа група «Об'єктив». Пенсію у розмірі нижче або на рівні межі бідності отримують близько 80% українських пенсіонерів. Про це заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова під час форуму Ради ООН, передає «Дзеркало тижня». За даними омбудсменки, в Україні прожитковий мінімум становить близько $75 на одну людину в місяць. Мінімальна зарплата – $176. А понад чверті українців за межею бідності. Раніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль припустив, що через 15 років Україна не зможе виплачувати пенсії. Не дивлячись на збільшення рівня оплати праці, в Україні спостерігається таке явище, як бідність працюючих. За оцінками експертів, кожному третьому працюючому не вистачає заробітної плати на задоволення необхідних життєвих потреб. А кожен другий працездатний працює на умовах вторинної зайнятості. Через що зранку Харків охопив густий туман? Як із цим боролися керманичі автівок? Та як зміниться погода найближчим часом? Розповімо після новин економіки. Залишайтеся з нами. У четвер, 15 жовтня, у Харкові стартує опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав секретар Харківської міськради Олександр Новак. Згідно з документом, тепло почнуть подавати в лікарні, установи освіти, інші об'єкти соціально-культурної сфери, а також житлові будинки. Зазначимо, що за інформацією мерії, Харків готовий до подачі тепла. У місті провели реконструкцію та ремонт котелень і теплових мереж.
На забезпечення ліками хворих на діабет спрямують понад 21 мільйон гривень. Питання внесення змін до облбюджету на поточний рік ухвалили члени комісії облради. Так, на приймальні відділення опорних лікарень спрямують 120 мільйонів гривень, на створення центрів профтехосвіти – більше 4 мільйонів. 32 мільйона розподілять на розвиток дітей, позбавлених батьківського піклування. На проведення виборів депутатів місцевих рад піде 114 мільйонів 344 тисячі державних коштів. Ще 18 мільйонів 314 тисяч гривень залишку субвенції розподілять між районами на ремонт доріг. Україна не забезпечить себе власною гречкою на 100%. Про це повідомив гендиректор Української аграрної конфедерації Павло Коваль. За його словами, зібрано близько 70% гречки від запланованих площ. Однак, за думкою експерта, вже зрозуміло, що країна не буде повністю забезпечена цією культурою власного виробництва. Доведеться враховувати перехідні залишки та думати про частковий імпорт, запевнив директор аграрної конфедерації. У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість вишневого нектару на товарі ви можете заощадити більше 4 гривень. Курс валют від Нацбанку: долар 28 гривень 25 копійок, євро 33,34 та швейцарський франк 31,03. Це «Об'єктив новини», і ми продовжуємо випуск. Ковід забрав життя головного Діда Мороза Харкова. На 75-му році помер заслужений артист України Євген Плаксін. Він працював у драматичному театрі імені Шевченка. Як розповіли у театрі, останній раз актор був на роботі 1 жовтня. 11-го числа його шпиталізували з високою температурою. У лікарні повідомили, що актор помер від наслідків пневмонії, яку викликав коронавірус. Євген Плаксін вперше виступив у ролі Діда Мороза ще у 8-річному віці і з того часу не пропустив жодної новорічної ялинки у своєму амплуа. Студенти мене дуже питають часто: дідушка Мороз, як стати Дідом Морозом? Перше питання, я кажу, ви любите отримувати дарунки або віддавати, дарувати? І вони, коли вони кажуть, ми любимо отримувати, я скажу, у вас нічого не вийде. Перша ракетка України Еліна Світоліна зберегла 5-те місце в оновленому рейтингу жіночої тенісної асоціації WTA, повідомляє «Спорт-Арена». Минулого тижня харків'янка програла у чвертьфіналі Ролан-Гарос, що не дозволило їй піднятися на більш високу позицію в списку. Нагадаємо, у нинішньому сезоні в активі Світоліної перемоги на турнірах в Монтері та Старсбурзі. Найкраща тенісистка України повторила свій результат на Ролан-Гарос. Світоліна грала у чвертьфіналі тричі, але далі не проходила. Вночі Харків накрив сильний туман. Через те в аеропорту не змогли приземлитися два літаки з Туреччини. Зворотні рейси також відклали. Проте синоптики заспокоїли. Атмосферне явище викликане потеплінням. Яких правил мають дотримуватися водії під час туману та якою ж буде погода цього тижня, дізнавалася Вікторія Яковенко. Зранку Харків накрило туманом. Видимість через це атмосферне явище зменшилася до максимум 100 метрів. Тож водії повмикали протитуманні фари. Також при таких погодних умовах керманичі повинні увімкнути задні протитуманні ліхтарі, зазначають автоексперти. Головна задача – це пробити цей туман, який окружає автомобілі при движении, вот, и выделить себя на проезжей части. Вот, это первый момент. Второй момент – это скорость движения. Скорость движения должна быть безопасной, должна быть выбрана водителем, исходя из дорожной обстановки. Якщо туман дуже щільний, автоексперт радить зупинитися біля узбіччя та перечекати таку погодну умову. Або ж взагалі не виїжджати з дому. Водій Дмитро каже, головна загроза на дорозі під час туману – це інші керманичі.
Только с другими водителями можно столкнуться, которые, ну, там, ездят, например, очень опасно, агрессивно, и во время тумана это приводит к трагическим случаям. Я стараюсь ехать аккуратнее, осторожнее, прижиматься поближе к бордюру. Керманич Артем вирішив не ризикувати. Через щільний туман на роботу виїхав на годину пізніше. Але атмосферне явище все одно настигло його на дорозі. Тяжела видимость, скорость, соответственно, придерживала ниже, чем обычно. І все, надіявся на удачу. Синоптики заспокоюють, туман приніс на Харківщину тепло, тож найближчими днями очікується сонячна погода. Це теплий сектор, це тепло до нас вигнало. Найближчим часом очікується без істотних опадів погоди. З температурами вночі плюс 8, плюс 13, днем 14 числа плюс 20, плюс 25 градусів за Цельсієм. Щільний туман накрив Харків до 12-ї години дня. По обіді у місті вже світило сонце. Також через сильне атмосферне явище в Харківському аеропорту вночі не змогли приземлитися два літаки з Туреччини. Зворотні рейси також відклали. Вікторія Яковенко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Це вся інформація на сьогодні. Більше новин читайте на сайті «Об'єктива». Не забувайте і про наш Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!